техніки юрського періоду. Визначна пам'ятка Коцюбинського. Іржаві снігоприбиральні машини, прогнилий ковш трактора та напіврозвалений сміттєвоз нагадують декорації фільмів про апокаліпсис. Однак для жителів селища, розташованого за 5 кілометрів від Києва, такий пейзаж – повсякденна реальність. Хтось подумає, певно, селище Коцюбинське бідне, як церковна миша. Та насправді гроші на рахунках є. І гроші чималі. А причина занепаду – політичні ігрища місцевих депутатів, заручником яких стала громада Коцюбинського. Депутатський корпус, зокрема фракцію «Нові обличчя», які мають постійну більшість, не голосують за такі видатки, як за ремонт доріг, не голосують за такі видатки, як придбання снігоприбиральної техніки, не голосують навіть за придбання сміттєвоза, який дуже потрібний приватному сектору, бо половина селища Коцюбинського проживає в приватному секторі. Сміттєвозу вже півсотні року, а він споживає 50 літрів палива, він смердить, він майже не їздить, і скільки б ти його не ремонтував, від того він новим і сучасним не стане. Бюджет селища – це прямі гроші громади. І судячи по накопиченому капіталу, Коцюбинське легко може не тільки оновити комунальну техніку, а ще й залишиться на ремонт місцевих доріг. Станом на початок 2017 року залишки на рахунках селищного бюджету складають майже 12 мільйонів гривень. По загальному фонду – більше 7 мільйонів гривень, та по спеціальному також бюджету розвитку – 4,8 мільйонів гривень. На капітальний ремонт доріг передбачалося виділити 1,4 мільйона гривень на ремонт вулиці Бакал. Депутати не зацікавлені в розвитку селища і не зацікавлені в придбанні якісної техніки. Навіть питання про виконання селищного бюджету за 2016 рік та виконання бюджету за перший квартал 2017 року депутати не відголосовують, так як Узерчук Людмила Валеріївна не дає їм добро голосувати за дане питання. Важливим моментом в політичних баталіях є той факт, що кошти, які будуть не розподілені депутатами, знеціняться. Адже вартість товарів, робіт та послуг постійно зростає. І те фінансування, яке можна зробити сьогодні, завтра буде неможливим. Адже за рахунок інфляції ми втрачаємо більше 1,5 мільйона гривень в рік. А це вартість одної одиниці спеціалізованої техніки. Ситуація з блокуванням рішень селищного голови іноді нагадує театр абсурду. Це вже, в принципі, не вкладається в рамки здорового глузду. Минулого року відбулися вибори. З центрального бюджету спустили субвенції на зарплати ТВК і ДВК. Наші депутати відмовилися її розподілити. Субвенцію забрали назад, люди позиваються до суду. Звичайно, що це програшні справи, бо це виплата заробітної плати і це виплата в першу чергу. І тепер ми з бюджету Коцюбинської селищної ради в примусовому порядку маємо закрити виплату заробітної плати. Автоматично визнається бездіяльність Коцюбинської селищної ради в судовому порядку. Навіть у питаннях, де необхідно виступати єдиним фронтом в інтересах громади, депутати від більшості саботують ухвалення рішень. У нас є судові рішення, і за якими стягнуто у нас більше 2 мільйонів коштів, але оскаржити ці рішення ми не маємо можливості за відсутності коштів. І це чудово знає голова цієї бюджетної комісії, яка представляє і є прибічником політичної партії «Нове обличчя». Закупівля нової техніки, ремонт доріг – пріоритетні питання кожного регіону. Та зазвичай депутати скажуться на обмежені фінансові можливості. Проте ситуація Коцюбинського унікальна. Кошти є, нема бажання. Фактично, позиція партії «Нові обличчя» – чим гірше в Коцюбинському, тим краще нам. Але це вже втратило будь-який здоровий глузд. За 2 роки нерозподілення коштів на бюджет розвиток у нас інфляція майже трактор з'їла. Але якби не було такого протистояння між Коцюбинським і РПНМ, які має амбіції поглинення селища, то, напевно, того і не було. Бо така дивна позиція щодо нерозподілення видатків на бюджет розвитку – це виключно позиція партії «Нові обличчя». І, в принципі, для мене є це цілком логічним, бо всі пам'ятають, що десь за рік до приходу Володимира Андрійовича Карплюка аналогічна ситуація була в місті Ірпені. Наприклад, була проблема з несплатою пайової участі. І після приходу Володимира Андрійовича
трапилось якесь диво, і забудовники почали сплачувати пайову участь. І бюджет розвитку розподілився дуже дивним чином. В принципі, для мене то є логічним, бо то були домовленості певні, скоріше за все, що після того, як буде змінений очільник, оновлена влада, все більш-менш має запрацювати. Тобто саботаж має бути припинений. І, в принципі, на прикладі Коцюбинського десь повторюється аналогічна ситуація. Наприклад, мер Ірпіня має фракцію «Нові обличчя» в Коцюбинському селищній раді, яка відмовляється адекватно працювати. Тобто лежать кошти, вони знецінюються, бюджет розвитку стоїть на місці. Чи знає громада, що для депутатів пріоритетним є не інтереси розвитку Коцюбинського, а поради Петра Щербини, другої особи в партії «Нові обличчя»? Минулого року, коли були запрошені експерти до виступу на сесію, які намагалися доносити вже після профільних комісій, що потрібно виділяти кошти на проєктування реконструкції того ж водоканалу, треба модернізувати теплові пункти, обладнувати автоматикою, зокрема погодозалежною автоматикою. Петро Щербина перетворив це на такий хаос і порадив всім експертам модернізувати свинарників. Необхідність побудови свинарників у Коцюбинському – питання суперечливе. Та, напевно, не настільки актуальне для громади, як відсутність нормальних доріг і справної техніки. Журналісти «Погляду» потрапили в комунальний автопарк селища. І ось що ми там побачили. Ви самі бачили, який парк тут. Тобто машини практично, от ці всі, вони їздять через раз. Саме головне – це санізаторська машина і машини по уборці, по вивозу мусора. От. І ще хотіли б ми, звісно, купити машину «Крот». То ж саме, от наш національний виробник її робить на базі МАЗа, яка займається очисткою домів і сітей. Именно сетей канализационных, потому что не всегда удается пробить рабочим эти сети. Мы вызываем машины, метр пробивки машиной стоит 80 гривен. Представьте, если это километр, какие это деньги. И мы хотели бы приобрести такую машину для себя, чтобы она была у нас как бы на все случаи жизни, и мы могли всегда обеспечить быт и уют людям, жильцам. Отже, працювати доводиться на техніці, яка в будь-який момент може реально розвалитися на запчастини. Ігнорування депутатами нагальних питань розвитку та благоустрою Коцюбинського обурює і простих жителів. Розумієте, ми вже постійно подаємо всілякі розрахунки, навіть безглузді всякі там, я не знаю, як ще треба, що треба розрахувати, щоб воно, щоб нас почули. То дайте одне, то дайте друге. Останній раз нас попросили, дайте нам розчоти ширини тротуара, щоб ми могли знати, якого розміру вам трактор покупати. Понимаєте? Це маразм, це просто абсурд. Яка перспектива чекає на Коцюбинське? Чи є надія, що цієї зими сніг з вулиць прибиратимуть новенькі машини? Чи може жителям заготовляти лопати вже зараз? Про це ми запитали у самих депутатів селищної ради. Відповіді виявилися вичерпними. Я вам нічого не можу сказати. Ви услышали мене? Я не хочу давати коментарі. Не сховалась від камери тільки голова бюджетної комісії. Ось її версія того, що відбувається з коштами громади. Касаємо спецтехніки, о которой идет очень много разговоров, и сторонники Ольги Владимировны говорят, что бюджетная комиссия не принимает решения. Это неправда. Каждый раз, когда проходит заседание бюджетной комиссии, мы направляем запросы, дать достоверную информацию. В каком плане? У нас есть техника, и есть техника, которую они хотят приобрести. Но приобретая эту технику, они забывают упомянуть, сколько будет стоить услуга, которая будет предоставлять данная техника. Обіцяв прокоментувати цю ситуацію секретар селищної ради Сергій Даніш. Однак в призначений час послався на раптове відрядження за кордон. А в телефонному режимі пояснив таке. Я не против техники, предоставьте документы, например, да, мы согласны на технику. Но я должен понимать, сколько эта техника будет кушать топлива, какие к ней ковши или гребни прилагать. Для того, чтобы чистить снег, там есть несколько видов техники. Можно купить трактор, а он не будет у нас по улицам проходить. Надо размеры этой техники. Нам этого всего ничего не дают. Получается, за все время вам не предоставили ни один документ? Конечно, нет.
Та ось документ, який свідчить, що оцінка стану техніки проводилась неодноразово. Та щодо закупівлі нової зверталися також кілька разів. Вони кажуть, що у нас нормальний парк. У нас нормальна техніка. Павло Назарук, який є членом партії «Нові обличчя», депутат від приватного сектору, він каже, що зима в нас лише 2 місяці, навіщо нам купляти новий трактор для прибирання техніки, якщо можна взяти в оренду. Ну, на сьогодні у нас вже ці розмови вже скільки йдуть, альтернативного варіанту він не пропонує, хто нам може дати техніку, він не каже. І навряд чи якась інша КП нам може дати техніку, коли їм самі треба прибирати сніг. Коли вони нам дадуть, через 2-3 дні сніг вже буде вкатаний. Для приватного сектору це дуже болюче питання. Потеряли вже, ми вже третину втратили цих коштів, тому що вони просто лежать і знецінюються. Звичайно, вони просто не хочуть показати, що щось робиться при Ользі Матюшиній. Тому що якщо почнуться будуватись дороги, якщо почнуться якісь, розумієте, вони скажуть, ну, а, в нас виявляється є гроші, і голова щось робить. Розумієте? А так оце все вони притримують. По-перше, вони кожен день мріють ще її зняти. Це відбувається на протязі 2 років. А потім вони дорвуться до бюджету раз. Потім зонування землі. Тут такі перспективи, тут мільярди на кону. Тому вони будуть до останнього боротися, щоб її зняти, щоб отримати більшість. Потім вони, звичайно, зроблять якісь дорожки, лавочки, вони зроблять якийсь, ну, марафет такий чисто косметичний. Але глобальних проблем це не вирішить в селищі. Селищний голова Ольга Матюшина запрошує громаду приходити на сесійні засідання та нагадувати обраним депутатам про їх прямі обов'язки щодо розвитку Коцюбинського. Людмила Скворцова, Олексій Бушаков, Юрій Шевченко, інформаційна агенція «Погляд».